Вітаю, друзі! Ну що, мабуть, найгарячіша новина сьогодення – це те, що коли Зеленський повідомив Залужному, що хоче провести вибори цієї осені, і запитав того, чи хоче він йти на вибори, чи піде він на вибори і буде йому опонентом, то Залужний сказав Зеленському, що балотуватиметься в президенти, а Зеленський намагався його вмовити не йти. І що я можу сказати? Не вдалося, як пишуть журналісти. Буду трохи не в тренді. Поки всі жваво обговорюють інформацію про розмову Залужного з Зеленським і те, що залізний генерал знову відмовив шоумену, то я на превеликий жаль не можу ані підтвердити, ані спростувати цю новину, навіть посилаючись на злі язики з Банкової. Але деякі речі я можу озвучити і вважаю необхідним це зробити. Вже декілька місяців на Банковій живуть ідею проведення швидких виборів восени. І я про це говорив на цьому каналі неодноразово. Попереджав раніше. Як попереджав і про те, що не готуйтесь до травневих шашликів, а готуйтесь до повномасштабного вторгнення. Як попереджав, що знімуть Залужного, хоча ніхто не вірив. Як попереджав і багато іншого. Але ж я завжди попереджаю, а люди потім кажуть, як це сталося? Так читати треба, дивитися треба і робити висновки. Але на Банковій живуть ідеєю проведення виборів. Живуть нею як лудоман, надією на виграш у казино. Але Україна не гральний заклад. А життя людей не повинно бути ставками в чужому бажанні отримати владу в своїх спітнілих клептократично-корупційних долонях. Так, я добре розумію, що влада потрібна Зеленському з багатьох причин. Наприклад, щоб і далі не відповідати на запитання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії біля дому Андрія Єрмака, Міндіча та Чернишова. А ще, щоб уникнути відповідальності за порушення Конституції та законів України. Ну, наприклад, згідно з розділом 5 статтею 106 Конституції України, президент приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, увага, у разі загрози нападу чи небезпеки державної незалежності України. Була загроза в 2022 році? Була. Що зробив Володимир Зеленський у лютому 22-го, коли всі партнери та їхні розвідки казали про загрозу цього нападу? Він порушив Конституцію і не виконав її вимоги. Він не запровадив воєнний стан. І тому добре розуміє, що втрата влади – це початок відповідальності для нього згідно із законами України. І це я не все ще перерахував, там значно більше. Тому йому вкрай потрібно переобратися, щоб уникнути цього. Але Зеленський точно не потрібен Україні. Ба більше, Зеленський розуміє, що він без підтримки Залужного на виборах не переможе. Тому постійно намагається вмовити Залужного об'єднатися. І в черговий раз, отримавши відмову, атакує генерала в інформаційному полі та шукає шляхи, які нейтралізувати зможуть основного конкурента з використанням адмінресурсу чи силових структур. Даремно. Це теж не допоможе. Так вже було. Колись того ж самого Ющенка намагалися фактично виключити всі цих процесів. І лайном поливали, і адмінресурс включали, і навіть фальсифікували вибори. Не допомогло, бо це Україна. Україна не Росія, яка, ми пам'ятаємо, ментально дуже подобалася Зеленському, бо какая разниця? Так от, якщо додати, що за умови участі Усіка у виборах Зеленський взагалі не виходить до другого туру, то це штовхає його до історичних тез і дій, вкидання тез про об'єднання з Залужним, погроз генералу чи спроб публікувати смішні маніпулятивні соцопитування, в яких він на першому місці. Попри хвилі інформаційного бруду, Залужний залишається лідером довіри громадян. До речі, Зеленський теж є лідером у деяких соцопитуваннях. Наприклад, 74% українців вважає саме Зеленського відповідального за жахливий рівень корупції в Україні, а 67% українців бажають змінити президента на перших повоєнних виборах. Тут зе лідер, беззаперечно. А Залужний – лідер довіри і лідер президентських виборів у всіх моделюваннях. А саме тому він не лише має шанси на перемогу в потенційній президентській кампанії та перемагає всіх конкурентів, а й реально є альтернативою для влади, яка зав'язла в корупційних скандалах, двушечках на Москву, династії та травневих шашликах. Це є справжня соціологія, а не фейкові формуючі зливи неіснуючих компаній.
Бо мова про них, коли вкидають про те, що Зеленський на першому місці, так, серед тих, хто відповідає за корупцію в Україні, що сталося, і серед тих, кого хоче український народ змінити у перших повоєнних виборах. При цьому Зеленський живе виборами та порятунком від відповідальності себе і своїх 5 успішних менеджерів з підозрами в корупції. А от Залужний, навпаки, намагається сконцентруватися на служінні інтересам держави і робить це успішно. Так було, коли він боронив Україну як бойовий офіцер, так було, коли він був головнокомандувачем, і так залишається сьогодні, коли він це робить на посаді посла України у Великій Британії. Саме тому стабільна і потужна підтримка Британії зараз – це заокрема його заслуга як посла, який 24/7 комунікує з всім британським політиком, і з владою, і з опозицією, і досягає результат. До речі, історична угода була, і це по визначенню самих британців, підписана тільки завдяки тому, що Залужний на своєму авторитеті зміг об'єднати як владу, так і опозицію навколо цього питання. Ніколи раніше Україна не підписувала нічого подібного. До речі, для Британії це теж перший такий досвід. Він працює в інтересах України, а не займається виборами, як дехто з 4-го поверху Офісу президента. ЗМІ багато пишуть, що офіційно Залужний про похід на вибори не заявляв. І це правда. Тому варто бути дуже обережним із такою інформацією. Та й виборів, відверто ж, немає. І я, до речі, не можу зрозуміти, звідки ця фанатична, просто ідіотська ідея провести весною вибори. А що Путін на це погодиться, припинить війну? Ні. Чи все ж таки хочуть під час війни провести вибори? Тоді це взагалі жахливо і показує реальне бажання Зеленського за будь-яку ціну утриматися за владу. Так от, виборів поки немає, але сподіваюся, що в разі їх проведення Залужний все ж таки візьме в них участь і переможе. Ну і якщо вже говорити про потенційну підтримку на виборах, то враховуючи тенденції, високу довіру українців та суспільні настрої, правильним кроком було б саме Зеленському підтримати Залужного на наступних президентських виборах. Тим більше, що 7 років правління Зеленського ми побачили вже і розуміємо, що наступні будуть тільки гірше. А хочеться змін на якість, на перспективу. І тому мені здається, що це був би правильний державницький крок для збереження єдності суспільства від Зеленського. Ну, за умови, якщо Зеленський думає про країну, а не про власні інтереси. І за умови, якщо він дійсно готовий поставити інтереси України вище за власні страхи та амбіції. І останнє. Я добре знаю, чого чекати від ОПи, коли в них істерика і переляк. Наразі легко передбачити, що буде використовувати влада. Це і медійні атаки, і вигаданий компромат, і кримінальні справи, адмінресурс, і багато іншого. Бо я все це вже відчував і на собі. Але все це було вже і в історії України. До речі, з тим самим Ющенка теж. І не спрацювало. Не спрацювало. Тож, якщо хтось вважає, що зможе цим, от те, що зараз я перерахував, залякати людину, яка зі зброєю в руках боронила Україну, то ці сподівання доволі марні. Тільки намагання чорнухою дискредитувати генерала. Це як в тій приказці. Якщо ви кидаєтесь когось лайном, лайно може до людини не долетіти, але на ваших долонях воно залишиться. Ви зрозуміли, Володимир Олександрович, чи вам треба ще простіше роз'яснити, як завжди вам це роблять? Ну і що я можу сказати? Час, вибори і воля українців розставлять все по своїх місцях. І ми отримуємо не лише нову владу, а й нові перспективи, досягнення потрібних результатів і унеможливлення нового етапу війни. Бо я розумію, лише людина, яка має профільну освіту і досвід військового, а Залужний це має, може унеможливити повторний напад Росії на Україну. Вірю я в це? Я більше того, знаю це. Тому сподіваюся, що коли вибори відбудуться, Залужний не лише прийме в них участь, а й візьме в них участь, а й переможе. От на цьому сьогодні ставимо 3 крапочки. Далі буде. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, дякую, що прокоментували. До речі, напишіть в коментарях, а за кого ви проголосували на виборах.
І поширте, будь ласка, це відео. Це важливо. Ну і як завжди, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо ЗСУ, щоб в України було гідне майбутнє, і все було ЗСУ і Україна. Дякую вам.